Львові потребують волонтерів для плетіння маскувальних сіток. Про це та інше розповім за мить. Слава Україні! Незважаючи на те, що бійців з Азовсталі евакуювали, рашисти не вгамовуються і бомбардують завод. Також хочуть відновити порт у Маріуполі, аби вивезти звідти зерно та металопродукцію. Щоб розслідувати ці та інші військові злочини окупантів, Гаазький суд відправляє 42 експертів до України. Тим часом Зеленський пропонує Раді продовжити воєнний стан та загальну мобілізацію. А через постійні бомбардування та окупацію зовнішнє незалежне оцінювання проведуть лише у 20 областях України. Чим ще запам'ятався цей день повномасштабної війни в Україні у традиційному дайджесті? Лише вчора з Азовсталі до лікарні у тимчасово окупованому місті Новоазовськ евакуювали 52 важкопоранених українських військових для того, аби надати необхідну медичну допомогу, а згодом обміняти на полонених росіян. А вже сьогодні рашисти кинулись знову бомбардувати завод. І, як повідомив мер Маріуполя, могли пошкодити технічну споруду, яка стримує десятки тисяч тонн сірководню. Відтак є загроза повного вимирання Азовського моря, якщо речовина туди потрапила. А згодом Чорного та Середземного. Як притаманно росіянам, вони грабують. Цього разу у Маріуполі намагаються відновити порт, аби вивезти з міста зерно та металопродукцію на десятки мільйонів доларів. А свій ганебний статус рашисти вкотре підтверджують діями гіршими, ніж вчиняли нацисти. Ось так вони зруйнували синагогу в Маріуполі. Руїни після себе залишили варвари у Миколаєві після ранкового обстрілу. Попри це, посівну кампанію на Миколаївщині майже завершили, повідомив Віталій Кім. Натомість завершити навчальний процес у всій Україні не вдасться, адже ЗНО проведуть лише у 20 областях та Києві. На жаль, сьогодні неможливо планувати проведення тестування у Донецькій, Луганській, Харківській, Херсонській областях та Автономній Республіці Крим. Окупанти пошкодили 95 навчальних закладів фахової передвищої та вищої освіти. 9 зруйновано повністю. Сьогодні окупанти знесли ще одну школу у Авдіївці. Вона згоріла вщент. Натомість січеславські десантники у відповідь дощенту знищили ворожу БМП разом із заблукалими окупантами. До колекції знищеної російської техніки полетів і ворожий літак, який збили мотопіхотинці. І поки українські воїни боронять свою землю і підбивають російську техніку, яка підступно заїхала до України, рашисти вбивають мирне населення, яке намагається вибратись з окупації. Про що пихато розповідають дружинам у телефонних розмовах. Вони питаються по ночам приходити, а ви їх Ну, що, тепер вони самі вибрали свій путь. Мені їх не жалко. Мені теж вже ні. Може, вообще нисколько. Ні, мирне населення вже не жалко. Мені теж не жалко. Не жалітимуть варварів українські розвідники. Лише погляньте, як злагоджено вони тренуються перед виїздом на передову. На сторожі країни не лише люди, але й собаки. Це чотирилапа провідниця Ніколь, яка допомагає залізничникам евакуйовувати пасажирів з небезпечних областей, а саме боротися зі стресом. Турботою провідників Укрзалізниці надихнулись і дизайнери. Створили сукню з орнаментом постільної білизни у смужку. 20% від продажу обіцяють віддавати родинам, які постраждали від війни. Скандал із продажем волонтерської військової амуніції. Представники львівського оборонного кластеру напередодні заявили, плитоноски їхнього виробництва продають у мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Кластер ж виготовляє амуніцію за грошові пожертви. Щодня приблизно 1500 бронежилетів і безкоштовно передає їх Збройним силам України. Чи справді на манекенах у супермаркетах волонтерські плитоноски? І якщо так, то хто заробляє на війні? Аргументи слухала Зоряна Пилипишин. Повідомлення від друзів та волонтерів про те, що схожі бронежилети до їхніх продають у епіцентрі, очільник львівського оборонного кластеру Максим Плєхов почав отримувати ще півтора тижні тому.
Тоді вирішив переконатись особисто. Поїхав в один із епіцентрів Львова. Там на манекені, каже, за декілька секунд визначив, що перед ним плитоноска виробництва оборонного кластеру. Візуально на це вказали тканина, якої не було у вільному продажу, технологія виготовлення, а також недоліки виробництва. У нас в бронежилеті використовувалось три типи ниток – 20, 30 та 40. І деякі нитки навіть йшли в іншому колірі. Фактично, підійшовши до бронежилету, я побачив, що ті такі маленькі проблеми, про які я розумів, що там нитка не того кольору. Є ще дуже багато таких маленьких технічних нюансів, по котрим я кожен свій виріб можу впізнати. Окрім того, кожну свою одиницю продукції працівники оборонного кластеру позначають, так би мовити, штрих-кодом. Інформація про те, хто, де і коли виготовив амуніцію. Це для того, аби відстежити можливий брак. Відтак, один із бронежилетів, які продавали у епіцентрі, працівники кластеру купили і виявили свою позначку. Плити стояли не нашого виробництва, а жилетка була виготовлена в рамках Львівського оборонного кластера. Львівський оборонний кластер має свою систему ідентифікації продукції, штрих-коди, які використовуються підприємством для аналізу виробництва продукції. Ми можемо ідентифікувати кожен жилет, який виготовлений. Купивши один бронежилет, ми виявили точно, що він був вироблений на одному з підприємств кластера, був вироблений у таку-то дату, був вироблений таку-то операційною сміною. Переконавши, що плитоноски таки їхні, представники Львівського оборонного кластеру подали заяву до Генпрокуратури. А також опублікували у соцмережі пост з обуренням. На нього відреагували в епіцентрі. Саме там, нагадаю, реалізовували ці плитоноски. Представники компанії оприлюднили інформацію про постачальників амуніції – товариство з обмеженою відповідальністю «Група Венето». А також додали, що епіцентру ця фірма надала всі необхідні документи на товар. З цим постачальником, як я вже зазначав, ми співпрацюємо давно. Протоколи випробувань нам надавались на ці товари, з яких вбачається, що вони є виробником цієї продукції. Ми вивчали приміщення, в яких виробляється ця продукція, що в них дійсно є ці виробничі потужності, є необхідний персонал для вироблення того товару. Наприкінці квітня 200 бронежилетів епіцентр отримав від Венето і реалізував їх у всіх магазинах мережі. Зараз у продажу ні бронежилетів, ні плитоносок немає, адже через слідчі дії товар вилучили. Звинувачення у тому, що продають амуніцію, яку виготовили за пожертви українців і яка безкоштовно мала б потрапляти бійцям на фронт, представники епіцентру відкидають. Ту заяву, яка зробила громадська організація, як вона називається, Львівський оборонний кластер, вона просто-напросто не відповідає дійсності. Жодним чином реалізація товарів, які направлялись на потреби Збройних сил України, не здійснюються. Зараз же готують позов до суду щодо порушення права на захист, честі, гідності та ділової репутації. Постачальнику бронежилетів ТОВ «Група Венето» ми надіслали запит на інформацію із запитаннями, звідки у фірми ці бронежилети. Очікуємо на відповідь. Тим часом прокоментував ситуацію очільник Львівської військової адміністрації Максим Козицький. Стало відомо, що продукцію, яку ЛОК, Львівський оборонний кластер, відправляє захисникам безкоштовно, продають в одній із торгівельних мереж. Ця інформація шокувала мене. Поки одні витрачають час, гроші, зусилля, щоб допомогти нашим оборонцям, інші вирішили підзаробити. В умовах воєнного стану такі дії постачальників слід жорстко пресікати. Правоохоронні та контролюючі органи мають швидко з'ясувати всі обставини та причетних і дати належну правову оцінку цій ситуації. Максим Козицький – начальник Львівської обласної військової адміністрації. Чи продавали у мережі саме волонтерські плитоноски? Потрібні експертизи. І якщо так, то на якому етапі і хто їх вкрав, аби заробити на війні? Пролити світло на цю заплутану справу зможуть в СБУ. Зараз тривають слідчі дії, офіційний коментар Служби безпеки України надасть уже 19 травня. Зоряна Пилипишин, Павло Замрій, програма «Очі».
розбещував неповнолітню і знімав це на відео. На Львівщині правоохоронці затримали 45-річного мешканця Яворівського району. Педофіл вже у СІЗО за виготовлення, розповсюдження, збут дитячої порнографії, а також розбещення неповнолітніх йому загрожує до 15 років ув'язнення. 45-річний мешканець Яворівського району виготовляв фото та відеоматеріали дитячої порнографії, а також розбещував 8-річну дівчинку. Залізничний районний суд Львова обрав затриманому запобіжний захід тримання під вартою із правом внесення 700 тисяч гривень застави. В перший тиждень війни їм вдалося сплести 43 сітки. Тепер за такий ж термін створюють лише 5 готових полотен. Охочих плести було понад сотні, зараз декілька десятків. У Львівському обласному молодіжному центрі бракує волонтерів для створення маскувальних сіток. Вони хоч і не вартують стільки, скільки дрони чи тепловізори, втім для наших воїнів не менш цінні. Аби показати героям, що ми не втомились допомагати і досі здатні творити дива, координатори штабу просять не зволікати і долучатись до плетіння. З перших днів війни волонтерський штаб у Пороховій вежі, що у Львові, завалений тисячами шматків тканини кольору військової броні. Маскувальні сітки необхідні, аби приховувати позиції наших військових від ворога. Та зараз на їхнє створення не вистачає рук. Актуальних є там 5-10 замовлень на зараз час, але ці замовлення досить великі. Це є там сітки 10 на 10 метрів. Це треба зробити там 5 сіток по 2 метри на 10. Дуже часто нам зараз, на жаль, приходиться дуже врізати очікування наших замовлень. Тобто, якщо хлопці замовляють там 10 сіток, ми такі, сорі, ми тільки 5. Ще у березні у вежі під плетіння виділяли одразу усі поверхи. Від кількості волонтерів приміщення тріщало по швах. Тепер замість 3 сотень небайдужих щодня всього-навсього до 30 людей. Колись це все було закрите волонтерами, в нас одночасно було натягнуті там 4 сітки. І зараз у нас просто от пусті основи, які не використовуються, на жаль. Поступово волонтери повертались до своїх справ – на роботу чи навчання. Ті, хто нині тут, аби не здавати позиції, працюють часто зранку до вечора. В середньому по 4 години. В залежності від того, які обставини, там, наприклад, на день, то ми там і по 6 годин. І по 7 годин. Залишаються до пізнього вечора, приходять дуже рано, просто щоб закрити замовлення. І нам теж їх супер шкода, тому що вони теж дуже жертвують зараз своїм навчанням, своєю роботою, тому що їм незручно, вони не хочуть відмовляти військовим. Маскувальні сітки дуже легко знищити. Вони згорають разом з технікою, залишаються на старих позиціях, коли змоги забрати полотно немає. І так їх необхідно багато. І аби не залишати наших оборонців без необхідного ресурсу на очах у ворога, координатори просять долучатися до волонтерських лав. Навіть 30 хвилин щодня вже кардинально змінять ситуацію, бо одна сітка – один вцілілий український танк. Плести сітку, координатори то все гарно покажуть, розкажуть, якщо потрібно, там виправлять. І плюс це можна зробити там півгодинки, годинку, тобто це не обов'язково тут буде цілий день. І ви зробите дуже корисну справу. Навіть одна стрічка заплетена вами допоможе. Довга дорога починається з першого кроку. І оце той крок, це не за вас його потім дороблять, але ваша робота спочатку. Коли воїни отримують сітки, і коли бачиш їхні вдячні посмішки, і коли вони говорять, що вони би цілували ті руки, які плели сітки, то надихає. То є дуже висока мотивація. Локація Порохова вежа, що на вулиці Підвальній, 4 у Львові. Центр працює з середи по неділю з 12:00 і до 6:00 вечора. Вихідними графік дещо коротший. Усі деталі на інстаграм-сторінці штабу «Бай Порохова». Єлизавета Порубцова, Павло Замрій. Програма «Очі». Ефір «Заради життя». Наші колеги із Радіо Перше впродовж місяця транслювали живі музичні концерти, спілкувалися з виконавцями і тішили глядачів акустичною музикою. Це все ви могли почути і побачити у нашому радіо та телеефірах.
ціль благодійних концертів була не тільки розважити чи проінформувати глядачів, але й зібрати кошти на автомобілі для наших захисників і захисниць на фронт. Від першого дня війни ТРК «Перший Західний» Радіо «Перше» не лише виконує свою основну інформаційну функцію, а й стараємося також допомагати нашим Збройним силам, волонтеримо. І живі концерти, які створені задля потреб нашого війська, дають свої перші результати. За 4 концерти завдяки вашій підтримці вдалося зібрати кошти на мікроавтобус «Форд». І вже днями автівку відправлять на передову. Ось це друга автівка, яка поїде на передову і буде допомагати наближати нашу з вами перемогу. Тому вважаємо, що музика на часі, зокрема, якщо робити її в такому форматі, як «Live for Life». Тим паче, що багато виконавців відомих вже приєдналися до нас. Вперше у нас був Сашко Чемеров, Львів Денс Клаб, минулого тижня у нас був Гарчиця. Таким чином, виконавці також приєднуються до того, щоб допомогти Збройним силам України, і за це ми їм також вдячні, зокрема музичному фронту. Тож дивіться та слухайте благодійний концерт щовихідних. Якщо хочете зробити внесок, відсканіть QR-код або можете придбати квиток до студії Радіо Перша. Сьогодні Україна та світ вшановують пам'ять кримських татар, які стали жертвами геноциду. 18 травня 1944 року о 3-й ранку працівники НКВС розпочали депортацію. Під час її головної хвилі з Криму виселили майже 200 тисяч людей. Шанувати пам'ять жертв геноциду у Львові зібрались спільнота кримських татар, мешканці та гості міста. Вони розгорнули прапори України і кримських татар, виконали обидва гімни та пригадали ті жахливі події. 18 травня – це річниця депортації кримськотарського народу. 46% депортованих загинули під час депортації і в містах депортації. Це було жінки і діти, тому що чоловіки були на фронті. У кожної родини є своя така історія, тому що весь народ депортували. Людям дозволяли взяти особисті речі, посуд та провізію не більше 500 кілограмів на родину. Насправді ж за декілька виділених хвилин збирали в середньому 30 кілограмів речей. Усе, що залишилось, конфісковувала влада. У День пам'яті жертв геноциду до українців звернувся Володимир Зеленський. Він зауважив, що сьогодні українці знову переживають те, що і кримські татари 1944-го. Та запевнив, що ми вистоїмо і повернемось додому. Сьогодні ми знову звертаємось до того, що було пережито тоді. І робимо це в умовах, коли нащадки тієї тиранії не лише вдруге намагаються позбавити кримських татар їхнього дому. Ми обов'язково відновимо справедливість. Крим, Сербест, Оладжак. Вічна пам'ять усім жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Мовчазні бастіони історії, цитаделі мистецтва, архітектури і навіть науки, сховки зі скарбами націй. Музеї. Під час воєн їх палили, винищували, перетворювали на склади. Але вони переживали усі негаразди, адже життя коротке, а мистецтво – вічне. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день музеїв. Збереження культурної спадщини зараз і як ніколи на часі. У Львові вирішили долучитись до святкування, хоча й не такого феєричного, як зазвичай. Девіз цьогорічного дня – сила музеїв. У Львові понад 40 музеїв. Так, під час війни працюють не всі. Та й думки музейників радше про збереження творів, а не організацію екскурсій та експозицій. Втім, у цей день деякі все ж організували святкові дійства. Давайте долучимося і дізнаємось, у чому ж сьогодні сила музеїв. Біля розкішного палацу Потоцьких у самому серці Львова – камерна екскурсія. Музей у цей тривожний час працює у півсили. Виставкові зали зачинені, втім відвідувачі можуть прогулятися двором палацу, послухати легенди про замки. На території музею знаходиться тут парк мініатюр замків оборонних споруд давньої України у Львові. 8 споруд як на долоні, деяких з них, як от високого замку, вже не існує. Гіди розповідають, якими були ці міцні фортеці, що оберігали кордон. Міст. Зведені мости, які роз'єднувалися, це рови, які заповнювалися водою.
І зазвичай такі фортеці будувалися на натуральних підвищеннях. Кожна з фортець ніби Азовсталь давніх часів. Слухаючи про їхню міць, відвідувачі ще краще усвідомлюють, як українці вміли захищатися. Багато речей таких знає, що навіть сам не знав. Я вважаю, що поки наші хлопці там воюють, то ми дітей і самі повинні що-то пізнавати більше і більше. Відбуваються екскурсії не лише у Львові. Ми пропонуємо для наших гостей тематичні екскурсії у місті Львові та Львівській області. Зокрема, запрошуємо до наших музеїв-заповідників, до Підгорецького замку, до Золочівського замку, до Жоківського замку. Від вишуканих замків до душевних садиб давніх українців. У музеї «Просто неба» Шевченківському гаю теж проводять променади з гідами. Досліджують дерев'яні церкви та хатини. А ще на подвір'ї влаштували ярмарок народних мистецтв. Подружжя гончарів з Вінниччини відроджують давні подільські розписи на тарілках. Вона замовляє мені форму, я відтворюю форму традиційну, ну більш-менш традиційну. А дружина вже підбирає ангоби і підбирає весь розпис. Автентичні фарби з глини, традиційні пасторальні та побутові малюнки, характерні для Хмельниччини та Тернопілля, так майстри прагнуть закарбувати на сторінках історії різноманіття українських ремесел. Сюжетні миски також дуже цікаві. Це Барський район, місто Бар. І майстри зі сходу України втекли до Львова від війни. Нічого, це ж все завдяки куму, який залишився там, він волонтерить, і він все присилав поштою. Ось, і вовну прислав, і готові роботи. Це ще було довоєнне зроблено, ну так от якось вже починаємо тільки працювати. Мета маленького ярмарку – дати велику надію кожному з тих митців, хто продовжує творити. Прийде мирний час, і ви точно побачите велике святкування, ярмаркування, де буде десятки різних майстрів, які будуть презентувати свою народне мистецтво, народну творчість. Від скарбниці давнини до музею майбутнього музей науки перевезли до Львова з Києва. Сьогодні тут для дітей влаштували справжній експериментаріум. Зеленіє, синіє, чорніє. І збільшується. Трошки збільшується. Ну, ой, якось не трошки збільшується вже. Тут вміють дивувати дітей. Ну що, готові? Один, два, три. Вони всі зараз дуже цікавляться якісь мультики, якісь вибухи, якісь танки. А це таке, що можна і в житті приміняти його. Це дуже цікаво. Хімія, фізика якась. Жодної магії, лише наука. Тут дітям в формі гри та дослідів пояснюють фізичні та хімічні явища. Тут ми пояснюємо, що звук – це вібрація, так? Вібрує все – повітря, предмети. О, тут краще чути. Девіз музею науки – не можна не торкатися. Тож кожен експонат треба випробувати на собі. Справді чую музику. Почути музику крізь власний лікоть, відчути власний центр рівноваги та написати власне ім'я азбукою Морзе. Місія музею науки у час обмежень, пов'язаних з війною, дати волю експериментувати та досліджувати світ. Ми не проводимо екскурсії, тому що ми вважаємо, що дитина, вона в своєму потоці сама має вирішувати, куди їй піти. Хочу почати звідси, хочу почати звідси, з того експонату. Якщо він їй не подобається, вона не затримується, вона піде далі. Вивчати давню і сучасну культуру, пізнавати особливості українського мистецтва. І в цьому сила наших музеїв. Це ще більший стимул для нас – любити нашу культуру, примножувати її, популяризувати, досліджувати та зберігати. Адже це наша культурна самоідентифікація, в цьому наша сила. Сила музею – це люди. Ці люди, які зараз нас приїхали на імпровізований ярмарок, це люди-переселенці, які втратили свої майстерні, втратили можливість. Харків, Вінниччина, люди, які потребують також знайти такого, скажімо, прихистку. Найбільша сила зараз музею в тому, щоб наших діточок підтримувати і давати їм можливість якось розвиватися, гратися і не бути одним. Київський олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного більш ніж місяць тому переїхав у Хирів на Львівщину. Закладу вдалося відновити навчально-тренувальний процес у 9 видах спорту. Як займаються, вчаться та відпочивають спортсмени у Хирові, розкаже Алла Васковська.
У Хирові весна. Під квітучими яблунями відпочивають плавці Київського олімпійського фахового коледжу імені Івана Піддубного. Їхній тренер Володимир Макаренко виконує обіцянку, яку напередодні дав своїм спортсменам. В мене 2 дні тому був день народження. От, і я своїм учням пообіцяв, що я буду робити плов. Коріандера нема, зіри нема. Ага. Є цибуля, є морква. Наші українські. У середу у нас такий день відпочинок, і у нас тільки було зранку тренування одне. Він в нас готувати вміє. Ми чекаємо щось дуже таке феєричне, але ми ще такого від нього не куштували. Тим часом басейн порожній. Це тому, що у відділенні синхронного плавання сьогодні сухе тренування. І хоп, і хоп, і хоп, і. Ми працюємо на тягнутість, яку потім виробляємо на воді. Повернулася до тренувань і набагато легше стало жити. Олег Орєхов, заступник директора коледжу, проводить нам екскурсію. Показує, як облаштували заклад на новому місці у Хирові. Це єдиний із 17 спортивних фахових коледжів, який відновив роботу. Таке фото команда закладу зробила 15 квітня, коли офіційно почала працювати. Зараз тут перебувають 173 спортсмени. Ми зрозуміли, що деякі види спорту ми можемо сюди перевезти. Із 15 видів спорту ми 9 перевезли сюди. У Хирові тренуються фехтувальники, плавці, дзюдоїсти, боксери, футболісти. Крім цього, спортсмени відвідують заняття за шкільною та студентською програмами. Атлети вивчають англійську, історію, українську мову, психологію. Перша лекція, зокрема, з якої я почала, це якраз я їм допомогла, їм пояснила, як працювати з посттравматичним розладом, стресом. Завдяки тому, що ми знаходимося зараз на тренувальній базі, в, ну, скажімо, безпечному відносно місці, у нас таке влаштоване чергування. Викладачі і вчителі нашого навчального закладу приїжджають так позмінно і працюють, вичитують свої предмети. Футбольне відділення найчисленніше у коледжі Івана Піддубного. Команди тренуються на полях у Хирові та Добромилі. До цього сиділи вдома пару місяців. Хто по можливості міг тренувався, хто ні. Поначалу було дуже тяжко, а потім відновились і все пішло добре. Зараз команда коледжу грає товариський матч з футболістами Добромиля. У цій зустрічі вони перемагають 3-0. Запрошують нас на турніри різні, тому і є тренувальний процес, і ігровий тонус теж є в хлопців. Олімпійський коледж Івана Піддубного буде у Хирові до 31 травня. Спортсмени, члени збірних і ті, які готуються до змагань за кордоном, залишаться тут до середини червня. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі». Віримо в перемогу. Дякуємо нашим захисникам за мужність. Всім бажаю мирної ночі. Завтра святкуватимемо День вишиванки, тож не забудьте одягнути свої найсвятковіші.